Вранці 2 листопада у Луцьку трапилася аварія. На перехресті вулиць Ветеранів та проспекту Відродження не розминулися 2 легковики – «Мерседес» та «Ауді». Зараз на місці працює поліція. Розтрощений капот, вмятина у дверях та травмована жінка. На місці події, крім поліції і керманичі обох автомобілів. Ідемо питати, як чоловіки дорогу не поділили. Скажіть, що сталося? Все добре є. Втім, вочевидь, те, що сталася аварія, водіїв аж ніяк не хвилює. Бо ж при спілкуванні з нами вони постійно жартували. А водій «Ауді» і взагалі вирішив спробувати знайти супутницю на вечірнє кавування. Номер телефону запиши, мій вечір, я тобі розкажу. Не пишеш? Ви закінчили? Запиши номер телефону, вечір, я розкажу. Хай Оля йде в магазин. Пишеш? Розкажіть, що сталося. Пиши номер телефону, вечір все розкажу. Розкажіть, що сталося. Не цікаво, так? Розкажіть. Скучно жити. Шукаю, з ким накалкую. Деталі зіткнення водії розповідати відмовились. Втім, гарний настрій чоловіків свідчить про те, що їм ця подія аж ніяк настрій не зіпсувала. Вечора на каву не йдеш? Ні. Я так і зрозумів, що не дуже цікавить. То ви в цій машині були, так? Ні. В іншій? Так. І що сталося? На КамАЗі. Тим часом на місце ДТП з медзакладу патрульні привезли жінку, яка була на пасажирському сидінні «Мерседесу». Туди панянку після зіткнення відвезли на огляд. А ця жіночка в машині була, так? Тут? Була. І вона травмувалась, так? Нічого там нема, все добре. У патрульній поліції нам розповіли подробиці. Виявилося, що винуватцем аварії був водій елітної «Ауді». Керманич автомобіля марки «Ауді» при повороті ліворуч не надав перевагу у русі автомобілю марки «Мерседес». В результаті чого відбулася дорожньо-транспортна пригода. Автомобілі зазнали механічних пошкоджень. На винуватця ДТП правоохоронці склали адмінпротокол. Йдеться про порушення ПДР, що спричинило механічні пошкодження транспортних засобів.